Не вистачає їм характеру, їм не вистачає волі до перемоги. Вони от деякі, не кажу всі, деякі ще вигризали нашу перемогу. На нас була ситуація, був батько і його син, це мій вихованець. І батько виходить на килим, каже, все, ну тут, каже, мого сина, ну без шансів. Я кажу, що він візьме. І цей хлопчик, по-перше, він там був самий молодший і самий легший був. І він за перше місце. Батько стоїть просто без слів. Тобто треба вірити в перемогу до останнього, а є дітки, які в себе не вірять.